24 лютого ми прокинулися з сином вранці. Я збиралася на роботу, синові потрібно було до школи, навіть нічого не підозрюючи. Але потім зателефонувала мама і говорить, вимкни телевізор, почалася війна. Я не могла в це навіть повірити. Ця дата, цей ранок просто змінила наше життя повністю. Коли почалися перші вибухи в місті, це дуже страшно. Це такі емоції, які ми не забудемо ніколи, напевно. Ми виїхали до міста Запоріжжя, де орендували житло, і зараз проживаємо тут. Наразі син навчається онлайн. Я працюю, але нас на роботі скоротили. Перевели лише на тимчасовий там підробіток. Ну, іноді там раз в тиждень я можу вийти попрацювати, але це такий навіть не мінімальний заробіток. Отримую від держави допомогу, це 2000 гривень на себе і 3000 гривень на дитину. Цього всього дуже не вистачає. Ну, нічого, ми тримаємося. Також в місті дають продуктові набори. Раз на місяць можна отримати для себе та для дитини. Зараз наше місто, звідки ми приїхали, це Оріхів. Його дуже сильно обстрілюють. Будинок зруйновано, місто зруйновано, повертатися немає куди. І розумію, що потрібно все починати з нуля, тому що нічого того, що в нас раніше було, вже не залишилося. Все, що ми з собою забрали, коли виїжджали, це були деякі речі зимові та трішки там шкільного приладдя для дитини. Все інше доводиться купувати по новій. Сподіваюся, що це все дуже скоро закінчиться, перемога буде за Україною. Ми вистоїмо, тому що в нас немає іншого вибору. Ми повинні перемогти заради наших дітей, заради наших солдатів, які віддають життя за захист нашої України. Тому віримо лише в краще. І буду вдячна любій допомозі, навіть самі мінімальні, яку зможуть надати. Дякую.